художниці. Глядачам випаде можливість насолодитися красою карпатських пейзажів та кольоровим різнобарвням весняних квітів. Як правило, напередодні свята 8 березня нас радують наші дітки, які в своїй творчості досягли великих успіхів. І ми радо йдемо дивитися їхні досягнення мистецтві, вітати їх. І тому перші слова будуть вітання якраз тих наших художниць, дівчат, дорослих, жінок, починаючих художників, викладачів, випускників мистецьких закладів освіти. Поєднання от мистецтва, життя, віри створює от ту потужну творчу атмосферу на жіночих виставках «Крокус», який у нас відбувається. Хочеться побажати вам сімейного затишку, миру, спокою, достатку. Символ весни – це є символ відродження, відродження любові, відродження тепла, добра. І я дуже сподіваюся відродження України. Ці роботи, ці квіти, це тепло, що ми відчуваємо, котре сьогодні продемонстрували нам мої колеги, художниці, чарівні жінки. Це любов, це все дуже хочеться, щоб було у нас кожен день, щоб це було поруч, щоб ми вміли радіти і насолоджуватися життям.